Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою у серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим партнером у підготовці і випуску екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні запрошую до розгляду розділу з енцикліки Папи Франциска «Лаудато Сі» «Євангелія створіння». Сьогоднішня наша тема – мудрість біблійних розповідей. Не повторюючи всього богослов'я творіння, можемо запитати, що видатні біблійні розповіді кажуть про відносини між людьми та світом. У першій розповіді про творіння, книзі буття, Господній задум включає створення людства. Створивши чоловіка і жінку, побачив Бог, що створив, і воно було дуже добре. Біблія вчить, що кожна людина створена з любові, за образом та подобою Божою. Порівняння буття 1.26. Це вказує на величну гідність кожної людини, яка є просто, не є просто чимось, а є кимось. Вона здатна до самопізнання, витримки. Вона без перешкод віддає себе і вступає у спільноту з іншими людьми. Святий Папа Іван Павло ІІ стверджував, що любов Творця до кожної людини наділяє цю людину безмежною гідністю. Ті з нас, хто присвятив себе захисту людської гідності, вбачають найглибші основи такого служіння у християнській вірі. Наскільки чудово знати, що жодне людське життя не загубиться десь серед безнадійного хаосу у світі, де панує простий випадок або постійна циклічність явищ. Творець може сказати кожному з нас: «Перш ніж уклав тебе в утробі, я знав тебе». Отже, нас зачали у серці Господа, а тому кожен з нас є результатом Божого помислу. Ми всі існуємо за волею Божою і нас усіх люблять. Розповіді про творіння у книзі буття у символічній і наративній формі містять глибоке вчення про людське існування, про його історичну дійсність. Вони говорять про те, що людське життя засноване на трьох фундаментальних та близько між собою зв'язаних в зв'язках з Богом, з ближнім та самою землею. Ці три основні зв'язки зруйновано як ззовні, так і всередині нас. Цей розрив є гріхом. Гармонію між Творцем, людством та створінням, як єдиним цілим, зруйнувало наше перебирання на себе ролі Господа та небажання визнавати обмеженість людської природи. Це своєю чергою спотворило наш мандат на підпорядкування собі землі та порання і догляд її. Як наслідок, колись гармонійні стосунки між людьми та природою стали конфліктними. Тому важливо, щоб гармонія, в якій святий Франциск Асизький жив зі всіма створіннями, сприймалася як спосіб подолати цей розрив. Святий Бонавентура вважав, що через вселенське примирення зі всіма створіннями святий Франциск певним чином повернувся до стану первісної невинності. Це зовсім не схоже на нашу сьогоднішню ситуацію, коли гріх усій повноті своєї деструктивної сили проявляється у війнах, різних формах жорстокості і насильства, ігноруванні найбільш слабких і злочинах проти природи. Земля існувала до нас, її дали нам. Таким чином можна відповісти на обвинувачення, що юдейсько-християнське мислення на основі історії про створення світу, який людині дозволяється підпорядковувати собі землю, заохотило нестримну експлуатацію природи, зображуючи людину як домінуючу та руйнівну за своєю природою. Це не те тлумачення Біблії, яке дає Христова Церква. Хоча ми, християни, і справді часом неправильно тлумачили Святе Письмо, однак сьогодні ми повинні рішуче відкинати уявлення, відповідно до якого те, що ми створені за образом Божим та маємо право підпорядковувати собі землю, виправдовує цілковите домінування над іншими істотами. Біблійні тексти слід читати в ширшому контексті з правильним тлумаченням, усвідомлюючи, що вони кажуть нам «порати і доглядати сад світу». Порати означає вирощувати рослини, орати або обробляти, а доглядати означає дбати, захищати, наглядати і зберігати. Йдеться про відносини взаємної відповідальності між людьми та природою. Кожна спільнота може взяти з земних щедрот стільки, скільки їй потрібно для існування. Однак вона також зобов'язана захищати землю і забезпечувати її родючість для прийдешніх поколінь. Бо Господня є земля, і йому належить земля і все, що на ній.
На сьогодні наш ефірний час добігає кінця. Наступного разу продовжимо розгляд питань та тем із вчення церкви стосовно створіння та екології. А сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.